Всем привет зрителям моего канала. Сегодня мы будем говорить о коронавирусе. Не успели мы погулять на природе из-за того, что наконец-то ослабили нам карантин, как вот идет вторая волна карантина. Значит, во всем мире начинается вторая волна и в Пекине, в Китае, и, соответственно, в Украине. Многие, наверное, не верят в то, что коронавирус вообще в Украине существует. Так вот, давайте разберемся, он есть или его нету. Предлагаю посмотреть следующее видео, вот, и вы четко увидите, что происходит, как происходит. Смотрите видео, пожалуйста, до конца, потому что будет много интересной очень информации. Надеюсь, вы сделаете выводы после просмотра данного видео. Не буду вас задерживать, поехали. Кількість людей перестали дотримуватись карантинних правил, вирішили, що коронавірус зник, шансів захворіти більше немає. І ми отримали результат. Сьогодні майже 1000 хворих, які підтверджені шляхом тестування. Це надзвичайно тривожний сигнал для всіх нас. У нас вже дві області, де наповнення лікарень хворими складає більше 50%. Сьогодні так само головна лікарка Олександрівської лікарні міста Києва заявила про значне збільшення хворих в реанімації. Це фактично лікарі називають результатом недотримання карантинних правил, правил дистанціювання, правил масочного режиму, дезінфекції. Ми фактично сьогодні отримуємо початок чергової або першої, або другої, як хочете, можна це називати, хвилі захворюваності на коронавірус. Порятунок єдиний – це соціальна дистанція, дезінфекція, масочний режим, дотримання всіх правил, які озвучені, прописані Міністерством охорони здоров'я, всім відомі. Не можна нехтувати цими речами, не дивлячись на те, що літо, сонце, коронавірус стійкий до температури, до ультрафіолету і обирає собі нових і нових жертв. На жаль, нам довелось довго одягатись, аби бодай півгодини провести в реанімації першої міської лікарні. Спочатку біокостюми, поверх захисні халати, на ноги бахили, щитки на обличчя і по кілька пар рукавичок. Йдемо туди, де лікують вінничан із складним перебігом коронавірусу. Тут панує тиша, яка має своє моторошне звучання. Дехто з пацієнтів ледь дихає. Їм коронавірус залишив мінімальні шанси на життя. Пані Тетяні 67 років. 5 червня із температурою під 40 вона потрапила спершу в інфекційне відділення. Коли стало гірше, рятувати від смерті жінку довелось в реанімації першої міської лікарні. COVID-19 спровокував у неї двосторонню пневмонію та легеневу недостатність. Крізь сльози, трішки відхиливши кисневу маску, вона розповідає, що довелось пережити. Хочется сказать, чтобы люди не шутили, потому что течение болезни у всех по-разному, но это очень тяжело, когда каждый день температура, и ты горишь, как свеча, общения нет никакого, это вот в инфекционке только стучишь в окно, а не раздет. Пока они в это все обрядятся, ну это вот жутко было. Это колебание вот от минуса к плюсу. Мне даже зубы покрошились, настолько мне вот это вот трясло, когда температура поднималась. И хочется сказать, чтобы люди берегли себя и были очень внимательны, потому что это таки не шутка. А ось на цих двох ліжках поруч родина. Спочатку в реанімацію із коронавірусом потрапив чоловік, а за три дні привезли і дружину. Медики кидають всі сили, аби стабілізувати їхній стан. Тут я вже 10 днів, скоро 2 тижні, поступив в важкому стані. Зараз, на жаль, стан не покращується, знаходиться на одному рівні, стабільно. Але без кисню я би вже не живу. Я взагалі закликаю всіх носити нормальні масочки, а не такі, як у мене чи як у дружини. Так краще. І дихати просто повітрям, а не за допомогою цих
американських апаратів. До них не можуть прийти ані рідні, ані друзі. Ці пацієнти переносять хворобу наодинці. Єдина підтримка – медперсонал. Ти зараз герой. Подивимося, що буде завтра, добре? Лише по очах. Крізь захисну амуніцію в реанімації можна впізнати завідуючого відділенням Ігоря Пахно. Це він зі своїм колективом щодня веде боротьбу зі смертю. За кожного пацієнта викладаючись до останнього. А у випадку із коронавірусом не завжди ця війна переможна. В регіоні вже померли 24 людини, із них 14 у Вінниці. Та тепер ситуація підійшла до критичного рівня. Якщо починався ковід, ми брали всіх важкохворих. Зараз ми вибираємо, хто найважчий. От саме зараз, саме сьогодні, тому що зараз у нас відділення на 9 ліжок, а у відділенні 11 хворих. Заповнено максимально, ви бачите, лежить на каталці пацієнт, ми одного забрали, на його місце ложимо іншого. І все це на очах безпомічних пацієнтів. Тож пан Леонід, зібравши всі, які мав сили, попри важке дихання, дуже попросив його почути. Це ще все завдяки лікарям, які нас все-таки стабілізували, і ми можемо ще якось дихати. І цьому медперсоналу велика подяка нашим медсестрам, нянечкам, всім лікарям. Дуже велика дяка. Та янголами-охоронцями медики можуть стати не для всіх, якщо через свою безпечність та безвідповідальність вінничани допомагатимуть ковіду поширюватись. Я хочу, щоб не привезли всіх зразу, тоді будуть проблеми. Схожі, які були в Іспанії, в Італії і в інших країнах, там, в Нью-Йорку. Насправді, за останні 10 днів кількість хворих, які виявляються по Вінниці і Вінницькій ОТГ, реально збільшилася. У нас майже весь відведений ліжковий фонд для лікування ковіду зайнятий. Нас за останній тиждень двічі виключали з маршруту по швидкій допомозі, тобто хворі на ковід доставлялися в інші лікарні, в яких створені умови. Не краща ситуація із інфекційним відділенням. Тут знаходяться хворі із середнім та важким перебігом ковіду. Сюди вже доправили таку кількість пацієнтів, що на два корпуси вільного боксу не знайдеш. В даний момент 58 хворих. Відділення заповнено все, всі палати. Далеко не у всіх коронавірусних хворих тут є супутні хвороби. Та й не всі вони похилого віку. Під'єднані до кисневої магістралі однаково. І ті, хто вірять, і ті, хто не вірять у ковід. Тут їх об'єднує одне бажання – просто вижити. Ірина Дідух, Євген Кришталь, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта». Але зараз я вибачаю за свої емоції. Віктор, от я смотрю тебе и убери свою ухмылку со своего лица. Просто немедленно ее убери. 2,4 миллиарда долларов, 64 миллиарда гривен. Мы, народные депутаты, проголосовали и выделили вам для борьбы с ковидом. Вы с декабря месяца главный санврач в нашей стране. Так вот, чтобы украинцы знали. Белоруссия протестировала 9% своего населения. Австралия 7%. Литва почти 14%. Италия 8%. Испания 10%. Швейцария 5%. Объединенные Арабские Эмираты 26%. Великобритания 11%. США 7%. Россия 11%. А Украина 1%. Мы вам дали все возможности протестировать людей. Люди сегодня хотят тестироваться, а вы им не даете. Когда люди звонят в скорую, они говорят, с температурой 38 и с болью в груди, вы говорите, а позвоните через 3 дня, если живы будете. Сегодня по вашему протоколу, если человек заболел ковидом, члены его семьи будут протестированы через 14 дней. И это мне сказали, когда я спросил, если у меня будет позитивный результат, первый был отрицательный, как мы протестируем мою жену, детей и папу? Сказали, через 14 дней. Сволочи вы! Просто сволочи и нелюди. Вы надеялись на то, что проскочите? Что вы врете? Италия, Испания сегодня ослабляют карантин, когда у них количество заболевших в 10 раз меньше, чем было на пике. Виктор, вы нам говорили про плато? Так вот, надейся на то, что я еще пробуду на карантине. Если нет, я это плато тебе на голову одену. Я сейчас хочу обратиться к Степану.